Кожен етап весільного обряду є невід'ємною частиною загальної обрядової драми, яка розгортається між двома родами. Ось вже кілька передач ми мандруємо стежками архаїчних традицій весільного обряду, елементи якого частково можна зустріти на теренах нашої області. Стараннями учасниць фольклорно-етнографічного гурту «Криниця» села Воробіївки Білогірського району Хмельницької області, керівник Олена Іванівна Пташник та фольклорно-етнографічного гурту «Берегиня» села Зелені Курилівці Новоушицького району Хмельницької області, керівник Марія Василівна Карвацька. Збережено і відтворено те, що ще залишилося у людській пам'яті. Сьогодні темою нашої передачі буде наступний етап весільного дійства. Це перехід молодих у хату молодого, батьківське благословення і поклони. Після того, як молоді разом з дружбами, світилками та іншими учасниками обряду здійснили похід за короваєм до хрещеного батька молодої, молодята йдуть за благословенням до хати молодого, тобто молода йде до свекрухи. Як зазвичай, кожна дія у обряді супроводжувалася піснями. Так і тут співають, щоб свекруха радісно зустрічала невістку, з виноградом, з квіткою рози у руках, вивернутому кожусі, як символом добробуту, багатства, родючості. Наливану миску віддай.
Давайте до хати. Заходячи до хати, починається обряд поклонів. У сучасній традиції він зводиться до потрійних поклонів батькам, при якому наречені по три рази кланяються кожному із батьків, цілуючи хліб на рушникові і руку. А батьки у відповідь благословляють молодих образами, даючи ікону Спасителя молодому, а ікону Матінки Божої – молодій. Ой, тепер я висока, ой, тепер я широка, ой, тепер я рада стала, що я зятя дочекала. Ой, тепер я рада стала, що я зятя дочекала. Ой, тепер я висока, ой, тепер я широка, ой, тепер я рада стала, що я зятя дочекала. Ой, тепер я рада стала, що я зятя дочекала. Ой, зятю мій, зятю хороший, закопала в нею гроші. А як будеш дочку любити, будеш мої гроші лічити. А як будеш дочку шанувати, будеш мої гроші рахувати. А татерча зятя здорила, взяла ти її гроші, пропила. Ой, пропила гроші на віночку, а ти зятю любив мою дочку. Ой, пропила гроші на віночку, а ти зятю любив мою дочку. Званю моя, званю, званю моя мишна, ой, я то я то є званю, що до мене прийшла. Ой, я то є званю, що до мене прийшла. Що до мене прийшла, жень до моєї хати. Ой, не знаю, моя сваню, чим тебе прийжати. Ой, не знаю, моя сваню, чим тебе прийжати. Ой, чи пирогами, ой, чи горілкою. Ой, не знаю, моя сваню, щирими словами. Ой, приймаю, моя сваню, щирими словами. На тим світі така є, що горілку продає. На тим світі така є, що горілку продає. У давнину цей обряд був значно складнішим, бо вбирав в собі елементи язичницьких, дохристиянських вірувань. В центрі було поклоніння коровою, яким скріплювали шлюб, і, як стверджував Михайло Грушевський, хліб освячує нове подружжя і служить йому фундаментом, він свята річ. Потім, тричі обходячи по колу, кланялися покуттю з дідухом, предкам роду, печі, як домашньому вогню, духу дому. Після поклонів молоді укотре брали благословення батьків і йшли до церкви брати шлюб або вінчатися, тобто скріплювати своє бажання жити спільно Божим благословенням. Жива традиція, пісня, як коштовний скарб прикрашає душу народну, карбуючи для нащадків приналежність їх до свого роду. Thank you.
Просимо благословення. Хай Бог вас благословить. Просимо благословення. Хай Бог вас благословить. Просимо благословення. Хай Бог вас благословить.